Понад 20 росіян-найманців затримали на окупованому Донбасі. Усіх їх засудили і готові обміняти на українських бранців, написала у Фейсбук Ірина Геращенка, представник України в політичній підгрупі тристоронньої контактної групи. Цитата. Щодо питання звільнення заручників, то українська сторона ще раз нагадала російським учасникам групи, що на Донбасі затримали і засудили понад 20 росіян на стамнєтов. Ми готові передати їх в Російську Федерацію в обмін на звільнення бранців Кремля, що утримуються в тюрмах Росії, і виступатимемо за активізацію цього процесу, сказала Геращенка. Також вона додала, що Україна готова до всіх здорових компромісів задля звільнення наших військових і цивільних з тюрем на окупованих територіях. Також маємо таку інформацію. Тристороння контактна група в Мінську вчора домовилась про алгоритм відновлення мобільного зв'язку на непідконтрольній Києву території. Про це повідомила прес-секретар представника України в тристоронній контактній групі Леоніда Кучми Дарка Оліфер на своїй сторінці у Фейсбук. За її словами, ремонт мереж відбуватиметься силами компанії «Водафон Україна» за участю ОБСЄ з дотриманням українського законодавства. Оліфер також зазначила, що українська сторона вкотре озвучила вимогу терміново повернути рухомий склад «Укрзалізниці», а це понад 30 тисяч вантажних і пасажирських вагонів і більш ніж 300 локомотивів. Київ також наполягає на тому, щоб Росія виконала свої обіцянки і вплинула на ЛДНР з метою відкриття КПВВ «Золоте». І вже зараз з нами на зв'язку є Дмитро Снігирьов. Пане Дмитро, доброго вечора. Доброго вечора. От перше, про що хотілося б з вами поговорити, от на вашу думку, наскільки швидко може відбутися обмін полоненими? Ну, знаєте, по великому рахунку обмін полоненими залежить від позиції власне Москви. Наскільки Москва пристане на пропозиції Сполучених Штатів, відповідно, і чим буде пояснюватися термін можливо, обміну полоненими. Все залежить від домовленості двох основних гравців – Сполучених Штатів і Російської Федерації. Сполучені Штати тиснуть на Росію з метою виконання 6-го пункту Мінської домовленості, а саме обміну військовими всіх на всіх. Відповідно, Росія використовує фактор наявності військовополонених, бранців, як у в'язницях самопроволочених республік, так і на території Російської Федерації з метою політичного тиску і на Україну, відповідно, на Сполучені Штати. Скорше за все, йдеться про те, що обмін відбудеться або на процедурні все ж таки президентських виборів Російської Федерації. Путін знов-таки використає цей фактор як важкість, скажімо так, зовнішньоекономічного, зовнішньополітичного впливу показати себе таким собі миротворцем, голубом миру. Або вже після президентських виборів Російської Федерації. Тобто, власне, ці два сценарії варто розглядати. От якщо відбудеться такий обмін, як ви сказали, всіх на всіх, які це буде мати наслідки? Ну, звісно, окрім того, що будуть звільнені люди. Чи це якось вплине на ситуацію на Донбасі? Ніяк. Це ніяк не вплине. Давайте відверто казати, що населення, це більше 3 мільйонів, яке наразі проживає на окупованих територіях, є фактично заручниками бойовиків. Тому питання збільшення числа заручників залежить виключно від, скажімо, бажання так званих спеціальних служб самопроголошених ЛНР і ДНР. Тобто стоїть питання, що наразі звільнять 100 українських бранців. Але вибачте, там проживає 3 мільйони, і ми вже 3 роки говоримо про те, що перед кожним масовим звільненням МГБ, ЛНР і ДНР влаштовують так звані облави на проукраїнське населення з метою штучного збільшення заручників з числа саме цивільного населення. Тобто давайте називати речі своїми іменами. 3 мільйони громадян українців, які проживають на окупованих територіях, є заручниками окупаційної влади і в першу чергу політики Кремля. А от є також заява від Надії Савченко. Після того, як вона була в Страсбурзі, так вона сказала про те, що протягом 3 місяців після президентських виборів у Росії і до початку чемпіонату світу має начебто відбутись не тільки повернення полонених, а й політв'язнів, яких затримали, яких точніше затримують так зараз в Росії. Як ви ставитесь до такої заяви? Ну, це фактично
фактично вона озвучила про те, що ми говорили, вже є відповідь. Тобто, по великому рахунку, цей сценарій озвучив і спецпредставник Сполучених Штатів Волкер, який заявив про те, що, скорше за все, модальність перемовин щодо миротворчого звільнення військовополонених відбудеться саме в цей проміжок, між, відповідно, виборами президента Російської Федерації, проведенням чемпіонату світу. Тобто Росії треба буде використати по максимуму цей проміжок часу для створення позитивного іміджу на міжнародній арені. От також Дарка Оліфер зазначає про те, що вимагає українська сторона повернути ось цей рухомий склад, так, залізничний, це 30 тисяч вантажних і пасажирських вагонів. На вашу думку, наскільки це можливо? Чи піде, скажімо так, окупаційна влада на таку угоду? Ну, давайте казати про те, що вперше, власне, про цю проблему почала говорити саме права справа ще 2 роки тому, коли ми привернули увагу, що наразі на окупованих територіях залишився рухомий склад, і він використовується, власне, для перевезення не тільки цивільних вантажів, йдеться про вугілля на території України, але й, відповідно, військових вантажів. Ми 2 роки билися над цією проблемою, і нарешті нас почули. Але проблема найбільш глобальна. Справа в тім, що на момент проведення так званої економічної блокади окупованих територій нам було відомо про те, що рухомий склад, який є на окупованих територіях, він ремонтується на території України і вже потім повертається на окуповані території. Потім ця інформація була, на жаль, таки підтверджена співробітниками СБУ в моменті проведення арештів на ремонтному заводі в Харківській області. А йдеться про те, що це стала практика. І чому «Укрзалізниця» і відповідна спецслужби 4 роки закривали очі на цю проблему, для мене це загадка. По великому рахунку, я пояснюю чому. Тому що йдеться про рухомий склад, який обслуговує схему, яка вже наразі називається не «Роттердам плюс», а «Росія плюс». Бо по великому рахунку всі ці 3 тисячі вагонів, які захоплені бойовиками, вони використовуються для перевезення і транспортування вугілля українського, яке видобуто на окупованих територіях, через Росію як країну-транзитер, подальшому на територію України. Тому, ну, заяви є, Дарка Оліфер молодець, за 2 роки вона нарешті почула про цю проблему, але все залежить від того, наскільки Україна готова відмовитися від вугілля з окупованих територіях. Наразі ми можемо казати про те, що експорт вугілля з території Росії, відповідно окупованих територій, виріс на 63%. Зрозуміло. Також от хочемо поцікавити, що от тристороння контактна група в Мінську домовилась про алгоритм відновлення мобільного зв'язку на непідконтрольній території. На вашу думку, чому, скажімо так, окупаційна влада пішла на цей крок на шляху по відновленню зв'язку «Водафон»? А давайте знову подивимося перебіг, скажімо так, історії, що відбулося. 11 числа напередодні зустрічі в Мінську міністр зв'язку так званого ДНР Яценко робить заяву про те, що Водафон нарешті, скажімо так, вдалося мовити чи змусити платити податки у так звану скарбницю ДНР. Йдеться про те, що, словами Яценка, тільки за електроенергію Водафон, на думку бойовиків, він винен їм 300 мільйонів рублів. Тобто уявіть собі, про які суми йдеться. Йдеться про те, що бойовики такою тактикою намагаються примусити українські підприємства платити в казну бойовикам. І те, що наразі подається як перемога, ну, йдеться про те, що, ну, я не знаю, чи є це перемога. Якщо 300 мільйонів наразі зайдуть в казну бойовиків, то це не перемога. І нас може турбувати, вибачте, яким чином відбувається там спільниковий зв'язок. Всі звинувачення на, скажімо, адресу України в моменті того, що нам, скажімо, ЗСУ чи інші силові структури України не дають ремонтувати пошкоджену лінію, не мають жодних підстав. Я пояснюю чому. 11 числа, якщо ми пам'ятаємо, 11 ще січня, вперше пропав зв'язок на території ЛНР. Тоді права справа оприлюднила інформацію на випередження, що 10 числа поблизу окупованого, тимчасово окупованого селища Весела Гора розгорнута спецпідрозділи так званих армійських корпусів ЛНР.
І вже 11-го, відповідно, саме поблизу селища Весела Гора пропадає шпільниковий зв'язок Водафон. Тобто ніякого відношення до пошкодження оптоволоконного кабелю компанії Водафон українська сторона не має. Пізніше бойовики підтвердили, що дійсно в районі селища Весела Гора відбувся розрив оптоволоконного кабелю. Тобто, завдяки цій інформації вдалося, ну, скажімо так, уникнути звинувачень на адресу України у створенні штучної гуманітарної катастрофи. Дякую вам, пане Дмитро, що долучились до обговорення та висловили свою думку. Нагадую вам, шановні телеглядачі, що з нами на зв'язку був військовий експерт Дмитро Снігирьов.